Говорили сьогодні в парламенті про ситуацію у столиці, зокрема вулиця Грушевського біля Верховної Ради, біля Кабміну, заблокована автомобілями з іноземною реєстрацією, тому цю тему активно обговорювали. А керівник фракції «Народний фронт» Максим Бурбак розповів про ініціативу, один з законопроєктів, який вже зареєстрований у парламенті, аби запровадити плату за користування українськими дорогами для автомобілів з іноземною реєстрацією. Пропоную послухати його думку. Автомобілі з іноземною реєстрацією, які заїжджають на територію України, також повинні платити за використання доріг, які ми врешті-решт почали робити. І не хочу, щоб маніпулювали фактами. Пропонується 2 євро в день, 7 євро за тиждень, і чим більше ти платиш за використання доріг України, тим дешевше.